випадку, якщо особа набула громадянство України, маючи громадянство іншої країни, ну це може бути підставою для того, щоб і позбавити її, точніше скасувати рішення про те, що вона стає громадянином України. В зв'язку з тим, що вона дала недостовірну інформацію, оскільки у нас в українській конституції чітко зазначено, що громадянство у нас єдине. Нагадаю, що крім законопроекту президента, який зараз внесений як невідкладний, є ще ряд інших, в тому числі там, де автором я є я та народний депутат Андрій Тетерук, який передбачає теж позбавлення громадянства саме представників гілок влади законодавчої, виконавчої і судової. Тобто це не стикатиметься з звичайним громадянином, який ну, за якихось там підстав отримав два паспорти. Це стосуватиметься лише представників державної влади, а саме тих, які працюють на посаді на державній службі, тих, які є суддями, і тих, які є на законодавчій гілці влади, тобто є народними депутатами. В чому небезпека, особливо для державних службовців, суддів і народних депутатів? Ну, уявіть, ці люди, вони є як мінімум військовозобов'язані між двома країнами. Вони несуть відповідальність і обов'язки між двома країнами, в тому числі щодо державної таємниці. Якщо це є громадянин іншої країни, а має доступ до нашої державної таємниці, він зобов'язаний, якщо це буде в інтересах іншої країни, повідомити ту країну про нашу державну таємницю. А в тому числі це зобов'язання нести військовий обов'язок. Він має служити в двох арміях. В нашій, і в іноземній, і кого, яку державу він буде при цьому захищати, ну, гарантій жодних немає. Тому подвійне громадянство – це є національна небезпека державна.